Мукачевець Анатолій Гафенець вже 5 років успішно веде вівчарське господарство. Цю справу він перейняв від свого діда. Перебрав справу від своїх предків, колись дідо займався вівчарством. Вівчарство, на жаль, занепадає, бо це вже таке, дуже мало його в нас у Закарпаттю. Ну, але ще є, ще люди займаються, ще старожили, там є такі, що ще берують та теж займаються ще вівцями. Сьогодні у фермерському господарстві Анатолія налічується близько 1000 овечок та майже 1000 кіз. Доглядати за таким великим стадом допомагає рідня. Працюють на господарстві вівчарства здебільшого чоловіки, адже ця робота вимагає значної фізичної сили та витривалості. На даний час маємо 947 овець. 765 з них матки, 173 ярки. У племені баранини 10 є. І тримаємося, маємо 70 кіз. Влітку отару випасають на полонині. З настанням холодів тварин повертають на ферму в Жнятино, де вони зимують до весни. Зараз сезон окоту. Цього року очікується поповнення до 600 маленьких овечок та кіз. До весни вони вже будуть самостійно пастись, поки їх кормять мами. Вівчар виготовляє екологічно чисті продукти. З молока готує бринзу, яка не лише смачна, а й корисна. Адже в горах, де пасуться овечки, росте багато цілющих трав. Ми їх вивозимо в Воловець полонину. Там багато лікарственних трав. Воздух другий, вода друга. Бринза намного якісніша, як тут в низинах. Дотація, яку отримують вівчарі, невелика, каже фермер. А справа вимагає значних зусиль і затрат. Вівці потребують постійного догляду, їх потрібно годувати, стригти, лікувати. На зимівлю для худоби необхідно заготовити зерно і сіно. В основному виробництво бринза йде. Це основний дохід, який щось приносить мало. Бурда, бринза робиться, закладаємо, солену робимо, щоб свіжу продаємо. Чоловік щиро любить свою справу. Він пишається тим, що може продовжувати традиції діда та забезпечувати людей екологічно чистими продуктами.